Сьома дочка. Василь Сухомлинський. Було у матері 7 дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина. А син жив далеко-далеко. Повернулася додому аж через місяць. Коли мати увійшла до хати, дочки одна за одною почали говорити, як вони скучали за матір'ю. «Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем», – сказала перша дочка. «Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води», – промовила друга дочка. «Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою», сказала третя. «Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки», щебетала четверта. «Ти снилася мені, як троянді сниться краплина роси», промовила п'ята. «Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка», сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла їй води у мисці помити ноги.